1 березня відзначаємо не лише початок весни, а й наймиліше свято, яке тільки собі можна уявити – День кішок. І цього дня, з ким же ж іще говорити, як не із справжніми котолюбами, ми вітаємо у нас в гостях Юлія Шнурова, керівник клубу любителів котів «Оскар», Денис Гришков, власник розплідника кішок породи «Мейн-кун», та Майя Криворучко, власниця розплідника кішок породи «Шотландська». Доброго вітаємо. Ранку. Доброго. Ну, і вас вітаємо тоді з цим святом сьогодні, так, з освітнім днем котів. Ну і перше, що хочеться... А знаєш, що хочеться, щоб ви представили своїх улюбленців, тому що вас представили, а як їх звати? Вони ж не менші гості у нас сьогодні. Так, доброго ранку, це шотландська капловуха, звати її Ася, а це шотландська довгошерстна, звати її Аліса. Ну, і це у нас теж дівчинка. Так, це дівчинка, звати Альфа. Це у нас вона перша з котів, яка дала початок нашому питомнику. Ага, все починалося з неї, так? Так, вона дала поштовх. А як взагалі, от перше запитання, напевно, в людей, які розводять котів, так, займаються котами, як взагалі почалося це знайомство з котами? Перша кішка, як з'явилася у вас у всіх? Взагалі перша? Угу. Ну, у мене був звичайний кіт, якого випадково мені підкинули, який дав таке відчуття котяче. Але вийшло так, що він попав, і от стало питання, що вже є звичка, що хтось живий, хтось дає тепло, радість поруч, і, в принципі, виникло питання завести щось вже достойну заміну, як то кажуть. У мене також був простий кіт дворовий, кошеня. У мене чоловік приніс, який прожив з нами 14 років. Але так, як сталося, що він пішов від нас вже по старості, одного разу я сиділа в інтернеті і побачила такого ж самого, але це був породистий кіт. Чоловік поїхав, взяв його, і всі казали, що він дуже красивий, дуже красивий. І стало питання, ну всі говорять, що він красивий, давайте ми його повеземо десь на виставку, хай експерти розкажуть, який він. І так от це їхній батько. Ага. А ось, до речі, якщо він їхній батько, так, але кішки ми бачимо, що одна пухнаста, інша менш пухнаста. Так, це особливості породи, які там ще є, і чому ось з цими так вийшло, розкажіть. Так, в мене кішка є довгошерстна, хайленд, яка приїхала до нас також, приїхала з Росії, приїхала з Тамбова. Це її дітки. Тому що це по генетиці несе довгу шерсть і коротку шерсть. А догляд за ними, наскільки він різний, так? Так, вони звичайно різні. З довгошерстними, з хайлендами їх треба більше вичісувати, щоб не було таких колтунів, так звичайно. І вушка чистити обов'язково. За короткошерстними більш простий ухід, більш простий догляд. Давайте про породи ще обов'язково поговоримо. Зараз запитання до пані Юлії. Чи багато у Хмельницькому є таких людей, які дійсно ось мають таку справу, що займаються розведенням кішок? Хмельницькому... І наскільки це важка справа? Тому що можна здогадатися, що не так вже це, напевно, і просто. Ну, справа в тому, що, ну, так, навіть вухо трошки ріже розведення, да? От, люди є в Хмельницькому, які дійсно цим займаються професійно. Різниці в тому, яка кішка в нас вдома живе, по суті, особливої немає. За нею все одно треба догляд. Да? Просто коли ми говоримо про те, що це розплідник, люди, які прийняли на себе такі обов'язки і вирішили займатися
фелінологією, відповідно, вони ну, більш детально заглиблюються в ці всі нюанси. Особливості породи. І так, породні, і... Да, і як правильно це робити. Ну і, звісно, в розпліднику на першому місці стоїть здоров'я. Здоров'я і дорослих котів і кішечок. Ну і, звісно, це от здоров'я маленьких, які потім ми можемо подарувати, да, іншим людям от таке от щастя. Ті люди, які розводять, які, чи в яких просто от є вдома коти, так, і вони там звертаються, можливо, за порадами якимось до вас. Що в першу чергу ви розповідаєте їм? От, нібито здається, так, є кіт, нібито ти знаєш, як зі своїм котом поводитися, але все ж таки, якщо говорити там про професійні вже такі речі, так, як правильно доглядати, там, як правильно слідкувати там і за шерстю, і за здоров'ям? Що в першу чергу ви розповідаєте? Що дивує, можливо, когось? Перше, що я питаю, яка у вас кішечка. Якщо мені говорять, ну, от така от дуже гарна, я питаю тоді, навіщо, от, яка у вас ціль, навіщо ви будете в'язати? Хочу котиків отримати вдома. А що ви будете далі з ними робити? От це якраз саме болюче питання. Що далі з ними робити, куди вони попадуть, і як далі складеться доля тих маленьких душонок, да, які потім з цієї квартири вдома попадуть в інші руки. Тому от, якщо людина цьому, ну, надає якийсь такий серйозний момент, що так, я гарантую, що з ними все буде добре, в мене є куди їх пристроїти, що вони не опиняться на вулиці, то тоді ми з нею, ми з такою людиною продовжуємо розмову і по догляду, і по, про в'язки говоримо. Але коли мова йде, що я тільки от хочу для здоров'я, чи хочу, щоб от в мене були котенятка, я погралася, а потім їх півтора місяці комусь там, можливо, роздам. Ну, от тут питання стоїть, що я категорично тоді починаю настоювати на стерилізації. Тому що це самий, ну, такий гуманний спосіб нам позбавитися від, ну, бездомних тварин. А ось, до речі, зараз же видно особливості породи, тому що, чи особливості віку котів, тому що ось дві дівчинки в нас не хочуть зовсім сидіти, а представниця породи мейн-кун, ну, просто як справжня модель. Як її посадили, так вона і майже й не рухається. По-різному вони стрес переживають. Це просто через те, що, ну, це більш дітки. Спокійний кіт. Це дітки, як будь-які дітки, вони люблять, бавляться, і їм на місці дуже дійсно важко всидіти. Це вже в нас молода пані, да, яка готова вийти заміж, по суті, вже, тому вона на виданні в нас якраз. От, ну, вона себе представляє. Да. Ну, плюс, да, це особливості породи, мейн-кун, це порода, по-перше, це сама велика порода. Найбільші, да, коти. Найбільші коти. От. І дійсно деякі дивляться на їх розмір і говорять, боже, вони ж такі, ну, це майже іноді можуть, да, бути страшні. Як, от, але це... насправді це дуже миролюбива порода, дуже порода, яка лояльна. Да? І це, ну, от такі, це дівчинка, дівчинки зазвичай в два рази менше, ніж хлопці. А, да? До хлопців ще більше в два хлопці, рази. Звісно. А, ось тоді, до речі, до пана Дениса запитання. Да. Як мати такого великого кота вдома? А, чи це я вже просто до цього звикли і все я нормально? Просто, в мене все починалося з того, що я заводчик в першу чергу собак. Службових собак, німецьких овчарок. І тому стало питання, якщо щось передбати, то щось має бути рівноцінне. Ага, велике. Так, що воно дійсно мало і повадки собаки, і відчуття, якби, тепла, можна так сказати. Тому, в принципі, це не складно і навпаки. А особливість породи мейн-кун – це якраз компаньйон. Це кіцька, яка постійно… Ми встигли почитати, що це досить спокійні коти, так? Так, вони досить миролюбиві і досить такі компанійські. Тобто, де ти, що ти робиш, вони постійно поруч. Вони, як собака, постійно за тобою ходять, спостерігають, дивляться, їм все цікаво.
Ну, і їсть він, напевно, теж більше, ніж звичайний кіт. Ну, трошки більше, але не так суттєво. А от, до речі, про це хотів запитати. У мене таке індивідуальне ставлення, так, до котів. У мене є, вони діляться так на дві частини. Це ой, які милі коти, і інші, які я так жартую зазвичай, що вони виглядають, ніби хочуть світ захопити там десь в майбутньому, так? І от зараз також ми бачимо, там є милі дівчатка і є мейн-кун, який так собі споглядає і дивиться зі своїми думками в голові. Наскільки це от помітно в поведінці котів, що чи вони самі по собі, чи вони настільки там десь з господарем прив'язані? Будь-яка кішка, як ми знаємо, це кішка, яка гуляє сама по собі. Угу. Да? Навіть якщо вона дуже така мила. Це... Незалежні. Вони незалежні, це і, ну, привертає таку увагу, то достоїнство, да, з яким вони себе презентують. Ну, звісно, ну, я мало знаю заводчиків кішок, які мені говорять, от вони сидять зранку до вечора в мене на ручках. Таке буває дійсно рідко. А з приводу того, що подобається, що не подобається, дуже індивідуально. Тому що деяким от саме подобається те, що от, особливо привертає увагу своїм таким безпосереднім темпераментом, і на руках воно точно сидіти не буде. А породи? Деякі породи, вони там, ну, більшість порід, так, вони виводилися штучно, над цим працювали. Чи це насправді так склалося історично? Штучних порід насправді дуже мало. Так? Да? Угу. Більше порід, ну, які в нас в природі, да, зустрілися. Мейн-кун, наприклад, це не штучна порода. Шотландці, да, це порода штучна. Але, по суті, коли це порода є природньою, да, то, звісно, в нас ми просто закріпляємо певні породні ознаки, підтримуємо здоров'я, підтримуємо фенотип, ну, і покращуємо фенотип. В тому заключається фенологічна робота. Тобто ми слідкуємо, з одного боку, за здоров'ям, з другого боку, ми намагаємося, ну, досягнути того ідеалу. Оці, так? Характерні ознаки закріпити. Так. Знаєш, що мені завжди було цікаво? Ось до тих, хто має, якби, розплідники кішок. Коли кішка народжує багато котенят, я розумію, це, напевно, і важко, але це просто купа щастя вдома. Чи не шкода потім розставатися з цими котами? Хоч ти і знаєш, що ти їх в добрі руки віддаєш, але, напевно, все ж таки вже до них душою і серцем прикипаєш, і вже ніби шкода. Так, так, я перепрошую, так, шкода. Це дійсно діти, це дійсно такі маленькі комочки щастя, ти переживаєш за них, ти завжди рядом. Ну, це як діти маленькі. І вони також мене сприймають як маму. Вони біжать до мами, і потім біжать до мене, щоб я їх гладила. Щоб але це ви сприймаєте як невід'ємну частину, те, що потрібно цих кошенят віддати? Чи все ж таки це завжди така маленька трагедія їх віддавати? Це в мене перші дітки. Ага. Це перші дітки, які народилися в нас, в нашому питомнику. Ну, важко буде, але для цього ми працюємо. І зараз от у мене питання виникає тоді з приводу порід. Так, чи зараз ви знаєте про те, що там, чи є в нас шанс, що можуть з'явитися ще якісь нові, якісь екзотичні породи котів? Чи і ведеться над цим робота взагалі у світі? І, ну, чого намагаються досягти от ті люди, які, можливо, нові породи, з якими характеристиками вони хочуть їх? Ну, по-перше, зараз, ну, такий інтерес до аборигенних порід, але, да, там, коли ми бачимо сервала, наприклад, да, того самого бенгала, от, ну, є попит. Да? Угу. Каракал. От. Ну, це вже зовсім екзотичні кішки. Це екзотичні породи, але люди працюють зараз над тим, щоб їх, ну, зробити більш соціально адаптованими. Да? Для того, щоб вони жили з людьми, звісно, це дуже важко. Дійсно, там серйозна робота проводиться прям з першого дня народження того котика. Його віднімають від матері, на жаль, тому що неможливо по-іншому його соціалізувати. От. Породи завжди, ну, щось нове відбувається в фелінології. Ну, ми знаємо, в нас є така порода український лівко,
собою. Да? Можливо, ви його бачили в інтернеті. У нас на першій нашій виставці в місті в 2012 році були якраз вони представлені. Да? Це, ну, така, я теж вважаю, що це екзотична порода на любителя, але от люди працювали над тим, щоб закріпити декілька ознак от в одному такому створінні. От. Ну і в нас зовсім мало часу. Просто останнє запитання дуже коротко. Що може людина зробити для своєї кішки, для свого улюбленця, максимально, щоб їй добре жилося? Ось сьогодні, так буквально всесвітній день котів. Порад, так, тому що вже маємо завершувати. А я тим часом поглажу поки що одного з котів, бо я просто не можу. Щоб ви порадили, Майя? Дочекатися. Як зробити своїй кішці свято? Тільки любити. Тільки любов. Да. Любов – це єдине, можливо, на що відгукується. Увага. Які б смаколики ми б їм не давали, да, їм головне от, ну, відчуття тепла, відчуття любові, і вони дарують відповідно нам те ж саме. Вони з радістю з нами діляться цією любов'ю. Ну і сьогодні у Всесвітній день котів, я так розумію, що багато любові буде роздано у світі, так, і отримано навзаєм. Ми вам дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали і подарували нам такі також приємні відчуття тут у цій студії. І ще раз вітаємо вас зі святом. Ну, а далі ми ж... І ваших улюбленців вітаємо. Так, і ваших улюбленців також вітаємо зі святом. Чергу. Я впевнений в тому, що любові в них вистачає, вони виглядають як щасливі коти. Ну, а для того, щоб ви також сьогодні трішки, можливо, у вас немає котів, і у вас сьогодні також буде привід якось провести гарно час. Так, далі. Для цього у нас є наша афіша, а потім у нас вже, на жаль, дуже мало часу, тому завершуємо наш ефір культурною афішою і побачимося з вами завтра. Па-па!